На Івано-Франківщині з робочим візитом перебував міністр МНС Віктор Балога. Він розповів, що такі виїзди здійснюються на виконання доручення президента в усі регіони держави. У ході візиту Віктор Балога оглянув найпроблемніше місце Прикарпаття – Калузьку промзону, а також взяв участь у нараді за підсумками діяльності територіальної підсистеми цивільного захисту Івано-Франківської області за минулий рік. Не випадково низку виїздів у регіони міністр МНС Віктор Балога розпочав саме із Західної України. Якщо говорити виключно про Прикарпаття, болючим залишається питання Калузької промзони. Хоча вдалося освоїти усі 398 мільйонів гривень із резервного фонду і вивести більшу частину гексахлорбензолу за кордон, проблема і надалі потребує фінансових вливань і нових рішень. Калузький міський голова Ігор Насалик передав міністру пакет документів із пропозицією зведення в області заводу з переробки гексахлорбензолу і стосовно відселення людей із найбільш небезпечної зони. Віктор Балога пообіцяв вирішити це питання у 10-денний строк, адже на його важливості наголошував і голова обласної державної адміністрації. Ще одна проблема і не тільки місцевого масштабу – зсуви і паводки. Для Карпатського регіону, який включає Івано-Франківську, Чернівецьку і Львівську області, урядом навіть розроблена спеціальна програма. Від пасивного захисту, кажуть фахівці, перейшли до активного. Рано ще заспокоюватись. Багато коштів потрібно, багато роботи потрібно для того, щоб цей процес зупинити. Але темпи високі, і я сподіваюся, що самі короткі терміни, я говорю про роки, ця робота буде завершена. Більше впевнений, що всі кошти будуть виділені, тому що є відповідне доручення президента, і президент особисто тримає це питання на контролі. І питання відселення, і питання зупинення проваль, я вважаю, що буде обов'язково вирішено. Відселення в цьому році. На нараді обговорили і результати оперативно-службової роботи управління МНС в області за минулий рік. Завершилася нарада врученням відзнак і грамот працівникам, які особливо відзначилися у 2010-му. А начальнику обласного управління МНС підполковнику Володимиру Чернецькому присвоїли звання полковника.